Книга «Обережно, ця книга може зробити вас багатшими». Розділ 20. Назва «Людина, котра робить зі своїх помилок правильні висновки, сьогодні на рівень мудріша, ніж учора». Народившись у чималенькому історичному місті Львові, я спостерігав, як люди працюють, як вони люблять своє місто і дбають про нього. Я бачив людей, котрі займаються підприємницькою діяльністю, відкривали затишні ресторанчики і кав'ярні, що, звісно, прикрашали місто. У дитинстві я робив помилки, які не міг проаналізувати, а можливо й не хотів, чи не вважав це помилкою. Та коли підріс, більше б такого не скоїв. Веду до того, що з часом наша свідомість стає більш відкритою, а наші рішення більш обдумані. Траплялося в дитинстві, що я чимось попікся чи змерз. Ось тоді вже вмикався фільтр корисних і некорисних справ. Зараз я бачу, як важливо аналізувати помилки, щоб брати з них максимум корисного і не повторювати того, що спричинило цю помилку. Звісно, я і тепер можу один раз помилитись і проаналізувати все не до кінця. І помилитись вдруге, як першого разу не проаналізувати до кінця. Це буває рідко, але це правда. Я намагаюся вдосконалювати хороші результати, а помилки просто викреслити. І мені з кожним разом це вдається краще і краще. Тим, що я досягнув результатів, завдячую насамперед батькові. А також звичці все аналізувати. Байдуже, на добре вийшло чи на зле. Аналізувати потрібно все, повністю. Розповім про людину, котра досягла успіху саме завдяки тому, що проводила аналіз кожного моменту свого життя. Так, це складно. А для нього це просто звичка. Він деколи жартує, каже, що це як увімкнути світло. Просто та звично. Йому були потрібні роки, щоб досягнути такого рівня. І він цим рокам, звісно ж, вдячний. Коли ми з ним зустрічались, він коротко описував те, що його призвело до успіху. Власне, аналізував своє минуле. У дитинстві у нього не було багато грошей, а коли з'являлись, він вправно їх оберігав від витрат. Завжди старався кошти розподілити так, щоб йому було достатньо для школи та ще й залишилося в скарбничці. Цю схильність до заощаджень йому передала бабуся, з якою він проводив багато часу у дитинстві. Не вдаючись в подробиці, розповім, як це йому допомогло в майбутньому. Перші заощадження стали йому в пригоді, коли він пішов працювати на свою першу роботу. Коли його колеги отримували гроші і просто успішно все витрачали, то він лише поповнював свої заощадження. Коли він мені це розповідав, то зізнався, що спочатку, ніби й не дуже, то й прагнув заощаджувати. Але вже після третього місяця роботи він почав стабільно платити собі. Так, платити собі, а саме відкладати кошти і не витрачати їх на дрібнички, які не є необхідними. Уже наступні зарплати, які він отримував, свідомо розподіляв, враховуючи те, що потрібно відкласти. Як і в більшості людей, у нього виникла проблема. Із зростанням прибутків одночасно зростали й витрати. Раніше він не звертав уваги, яка вартість якої послуги, чи купівлі найнеобхідніших речей. А після того, як влаштувався на роботу, зауважив, що його гроші посідають в кишенях підприємців з великою швидкістю. Мені цілком знайома ситуація, та й чув неодноразово, як успішні та багаті люди розповідали про те, що в людини є така підсвідома програма, котра при збільшенні доходів збільшує видатки. Чоловік розповів мені, що саме його врятувало від збільшення витрат. Це було фіксування витрат по-новому. Так, він почав фіксувати витрати не щотижня і не щомісяця, не приблизні, а кожного дня, якомога точніше. Минув місяць, другий, і ось саме тоді він, коли проходив з роботи, відчував, що його просто тягне до зошита, а саме записами витрат. Невдовзі він звик до цього, і через 2 місяці записи вів, можна сказати, автоматично, і з великим натхненням. Що було зрозумілим, адже він поставив собі за мету використовувати кожного наступного місяця менше грошей. Він розповів, що сума витрат зменшувалась впродовж майже 1 року, поки не покинув роботу і знайшов іншу, котра краще оплачувалась. Витрати зростали автоматично, хоча він провадив детальний облік, та бажання перевершували сподівання. І ось тут він знайшов комфортний вихід. Продовжував записувати витрати, одночасно поставивши їх обмежувати. Саме обмежувати витрати найважче. Але він у той момент вірив, що звикне, і його віра не була марною. На підставі записів за багато місяців він вирахував середньомісячні витрати і записав суму,
котру міг би дозволити собі витратити. Я запитав, що ж він робить у випадках, коли витрати більші за визначений ліміт? Він посміхнувся і попередив, що йому я можу не повірити, бо витративши більше грошей, ніж належить, він нічого не знімав із рахунків і не позичав грошей. Просто зовсім припиняв робити витрати. Я запитав, а як робота? Як із харчуванням? Відповідь його мене шокувала. До місця праці він добирався транспортом, а коли він перевищував ліміт, тоді ходив пішки, харчувався виключно їжею, котру зготував собі і брав із дому. Так тривало, по його словах, максимум 5 днів у місяць. У ці дні він не міг нічого потратити, і це так вплинуло на подальші витрати, що пізніше він кожного місяця ще отримав на рахунок надлишки від грошей, котрий виділяв на місяць. Ви, мабуть, помітили, любий читачу, що всі його звички щодо грошей були засвоєні так міцно, що все спрацьовувало автоматично. Коли його колеги скаржились на державу, сплачували кредити і позичали гроші, у нього за спиною були міцні звички і хороші накопичення, що постійно збільшувались. Він також розумів, що витративши на дрібничку накопичення, які він здійснював роками, це ніби набити самого себе. Але кількість грошей збільшувалась і стала інша проблема. Як ефективніше примусити їх працювати? Цей механізм він досконалює ще й донині. І як я спостерігаю, отримує максимальне задоволення. Відверто кажучи, ним можна захоплюватись. Така наполегливість властива не кожному. І такі звички також. Тут потрібно розвивати і ставити собі умови. Звісно, корисні та логічно обдумані. Зараз досить поширені послуги фінансових консультантів, які складають фінансові плани і розвивають сімейні гроші. Досить прибутковим способом. Також вони допомагають вийти з різних ситуацій, фінансових пасток і створити режим економії у сім'ї. Що вам більше до вподоби? Зберегти гроші від витрат – це перший пункт, чи другий? І з приємністю витрачати гроші. Відповідаючи на ці запитання, поверніться думками в минуле. Як у вас це відбувається? Якщо ви не можете визначитись, або ж відповідаєте «приємно витрачати», то тут потрібно зосередитись на тих пунктах, через які прийшов мій знайомий. Давайте випишемо їх у стовпчик. Пункт перший. Формуємо звичку відкладати. Чим більше, тим краще. Пункт номер 2. Починаємо фіксувати свої витрати. Пункт номер 3. Ставимо ліміти на витрати, відштовхуючись від середніх даних, які ми отримали з фіксації витрат помісячно. Вже наближаємось до завершення, а саме пункт 4. Доводимо витрати до рівня, коли вони стають меншими за ліміти, які ви собі виставите самостійно. Під пунктом 5. Шукаємо, куди вкласти гроші, щоб вони давали прибуток. Є багато ризикованих і не дуже ризикованих інвестицій. Але ви цікавтесь. Ми коротко розглянули цю інформацію і в попередніх розділах. Але в наш час інформація накопичується на очах і з'являється багато нових можливостей. Безумовно, всі вам не потрібні, але більшість вивчайте. Це дозволить краще зрозуміти на майбутнє ваші прибутки та їх прихід. Мені частенько здають запитання, чому ставлю інвестиції на сам кінець? П'ятим пунктом. Я чудово розумію, що люди готові з самого початку вивчати інвестиції, адже саме там гроші працюють. Для тих, хто починає формувати своє фінансове майбутнє, я рекомендую для початку брати портфель з банків. Так, все правильно. Портфель з банків. Тому що цей вид інвестицій допоможе зберегти кошти і покрити зміни ціни, а саме на валютному ринку. Це коригування для тих, хто тільки стартує у світ інвестицій і пробує отримувати хоч якісь прибутки. Пам'ятайте, інвестувати гроші можна завжди, а повернути – ні. Саме тому я рекомендую обрати декілька банків, щоб у разі непередбаченої ситуації з одним із них гроші залишилися у вас. Саме так і підходять до різноманітних інвестицій у сферах бізнесу. Кожен бізнесмен знає, що інвестиції, а саме інвестування в один проект, всі гроші дуже ризикові. Як би привабливо він не виглядав. Звісно, банки банками, а у вас виникає запитання, що ж робити тим, хто вже тримає гроші в банку і хоче чогось нового. Головна правда – сконцентруйтесь на інвестиціях. Інформація про інвестування буде текти рікою. Можливо, хтось із близьких порекомендує щось хороше, можливо, хтось із далеких знайомих, яких ви зустрінете, можливо, співробітники. Найголовніше – це думати про інвестиції і будете отримувати про них максимум інформації. Це схоже на реалізацію думок у книзі Алана Піза. Він там чудово розповідає про те,
як хотів навчитись літати, а саме на вертольоті. І думав про це частенько. Як ви здогадалися, інформація просто линула до нього від друзів і знайомих. І так було в багатьох випадках. Те, чому він раніше не приділяв уваги, почало виходити у нього після концентрації. Веду все до одного. Інвестиції люблять інформацію. Чим більше ви дізнаєтесь про інвестування в певну справу, тим впевненіше будете себе почувати. Зробивши капіталовкладення, ви відчуєте легкість пасивного доходу. Тому дотримуйтесь простих правил, які наведу нижче, і отримаєте масу задоволення від інвестування. Правило перше. Використовуйте для початку надійні інвестиції. Або більшу частину коштів інвестуйте в консервативні інструменти. Розподіляйте інвестиції в портфель на декілька частин, незалежно від виду інвестицій. А саме, типи інвестицій – консервативний, середньоконсервативний і агресивний. Пункт 3. В середній агресивній інвестуйте менше половини капіталу. Давайте наведу приклад. У вас є n-на сума грошей, від неї інвестуйте 70 на консервативне інвестування, 20 на середньоконсервативне і 10 на агресивне. Тому якщо ви починаючий інвестор і отримуєте досвід, то після того, як ви будете готові до більших прибутків і з більшим ризиком, можете змінювати розподіл процентного портфелю, змістивши 10% від консервативних інвестицій в агресивні. З власного досвіду підкажу, що агресивними вважаються ті, які приносять понад 90% річних. Середньоконсервативними – до 70, консервативними – до 50. Зверніть увагу, ці числа вказані середніми. Правило 4. Дотримуйтесь реінвестування капіталу в будь-якому випадку. Це дозволить примножувати ваші гроші. У швидкому режимі багато хто не знає про реінвестування. Саме тому коротко опишу, що це таке, щоб ми з вами пригадали. Реінвестування – це скерування доходу від ваших інвестицій із розділу «Прибуток» в розділ «Інвестиції». І, звісно, для цього випадку я наведу приклад. Ви інвестували 30 тисяч доларів і отримали прибуток у розмірі 5% на місяць, тобто 1500 доларів. І тепер замість того, щоб знімати всю суму, можна її реінвестувати повністю або частинами, залежно від того, наскільки вам потрібні гроші на даний момент. Якщо ви вирішили інвестувати всю суму, тоді вже в інвестиційному рахунку будете мати 31 тисячу 500 доларів, і наступні проценти будуть йти від цієї суми. Це чудовий приклад швидкого накопичення вашого капіталу, котрий дозволить бути впевненішим у майбутньому. Звісно, в кожного різні ситуації. Хтось, крім реінвестування, ще буде залучати капітали, те, хто буде знімати прибуток. Головне, що ви і я нагадали собі про таку можливість приємного примноження грошей. І тут, підводячи підсумок розділу, хочу сказати. Ми зрозуміли, що є чітка система формування звичок, які з часом стають відпрацьованими, а саме до автоматизму. І дозволяють багато чого контролювати в різних процесах. Звички бувають різноманітні. Головне – розрізняти шкідливі звички і корисні. Якщо розібратись в інвестиціях, а саме в їх правилах, то тут також все дуже просто та й прозоро. Головне – працювати сумлінно, і результати не примусять вас чекати. Інвестиції з прибутком приносять чудове відчуття задоволення. І, звісно, приємний результат, який завжди надихає прагнути ще кращого. Книга «Обережно» – ця книга може зробити вас багатшими.